るかに。
Добре, зараз.
actually in the list of UNESCO as historical landscape. Because it's part of very much. Мне надо, то я тогда думаю, обе, вот, значит, они оделась, это не. Открывай, давай.
Это не проблема. Знай, запобігай, тестуйся, лікуйся. І це справді дуже важливо, адже в Україні від 3 до 5% населення, це понад 2 мільйони людей, мають вірусні гепатити. 90% інфікованих навіть не здогадуються про свою хворобу, адже вірус гепатиту може жити в організмі людини багато років, руйнуючи її здоров'я. Проте, за умови вчасного виявлення та початку лікування вірусних гепатитів, це вже не є спеціальним дозволяє успішно вилікувати переважно більшість пацієнтів. На сьогодні статистика дорівнює 97% успішних результатів лікування. І пройти тест на вірусний гепатит можна буквально за деякі хвилини. Зробити це можна тут сьогодні у 4 годинах амбулаторіях, або це можна зробити навіть тут у власних
всякі